На Луганщині запрацювала інтерактивна карта вакансій, яку впровадив Луганський обласний центр зайнятості. Нова послуга дозволяє дистанційно отримати інформацію з усієї області щодо вільних робочих місць та умов праці. Як користуватися інтерактивною картою, показала провідна фахівчиня відділу інформаційної роботи Ірина Скородіна. Потрібно зайти на сторінку Луганського обласного центру зайнятості. Там є рубрика «Замітки» називається. І у цих замітках є підрубрика, в якій розташована ця карта. Ми заходимо до цієї карти, обираємо будь-який регіональний центр зайнятості, натискаємо, ось вони ці центри зайнятості, натискаємо, наприклад, Біловодськ. І у нас видає картинку, на якій ми бачимо позначки тих вакансій, де вони розположені по території Біловодського району. Або можемо ось у списку вибрати будь-яку вакансію. Натискаємо на цю вакансію і нам видає всю інформацію по цій вакансії і куди можна звернутися. За словами директора Луганського обласного центру зайнятості Сергія Болоцького, за допомогою інтерактивної карти користувачу буде легше визначитися, що саме йому підходить. Сьогодні змінюється ринок праці, сьогодні змінюється ситуація на ринку праці, сьогодні роботодавець вже не може підібрати собі досить фахових спеціалістів, які потрібні йому сьогодні, тому ми не можемо зациклюватися тільки на тих безробітних, які сьогодні є і стоять на обліку в службі зайнятості. Тому така карта допоможе як безробітним більш швидко отримати цю інформацію, так і нашим роботодавцям. Розширить то коло осіб, які зможуть користуватись і узнавати про ті вакансії, які сьогодні існують на ринку праці. Тобто це потреба часу.